Друзі, вітаю всіх! Напередодні свят хочу поділитись з вами декількома порадами по догляду за живою ялинкою у горщику. Щоб ваше свято не зіпсувала жовта осипаюча рослинка. Є декілька основних моментів, які важливо урахувати, якщо ви придбали новорічну ялинку, якесь новорічне дерево у горщику. Це може бути туя, ялівець, ялиця, ялина. Зараз дуже великий асортимент. Або вам її подарували. То, щоб ви були готові на всі 100%, дивіться відео і я вам розповім, що робити далі. Головне, що ви повинні розуміти. Ялинка – це не кімнатна рослина, тож їй дуже некомфортно знаходитись у приміщенні зимою. Вона всю осінь готувалася до зими, готувалася до морозів мінус 30, а ми її такі бац і в плюс 20. Що вона? Вона, звісно ж, вона стресує, тому що вона спить, а ми її перенесли в дуже тепле приміщення. Тож моя перша рекомендація – заносьте ялинку як на умога менше період часу. За декілька днів до Нового року і декілька днів після. Чим менше буде цей проміжок часу, який буде ялинка у вас в приміщенні знаходиться, тим більше шансів на те, що вона не почне сохнути і що вона вас буде гарно себе почувати далі. Не ставте свою ялинку біля батареї або якогось обігрівача. Знайдіть більш прохолодне місце. Зрозуміло, що ви повинні її поливати, але не робіть болото. Ви зрозумієте, вона якщо спить вся, то вся, і коренева в неї теж спить. Вона не буде всмоктувати цю вологу, вона потрошечку буде просипатись, так, але не так швидко, як вам здається. Тож болото не розводимо. Трошки вологий ґрунт, цього буде достатньо. Дивіться, сама головна проблема – це все ж таки вологість повітря. Ви ж розумієте, да? В нас вологість ну, максимум – це 40% у приміщенні, а на вулиці – всі 100%. А вона всю осінь збирала цю вологу та зберігала собі на весь сезон зими, поки вона буде спати. І зберігала вона їх у своїх гілочках. Наша ялинка починає втрачати вологу саме через свої хвоїнки, через ці маленькі голочки. І, як результат, вони спочатку сохнуть, а потім осипаються. Тож, обов'язково трошки її зволожуйте по хвої, по кроні, до того, як ви її почали розкрашати. І дуже було б гарно, якщо б ви поставили зволожувач повітря біля ялинки. Це більш-менш спасе ситуацію. І остання порада. Коли закінчились світа, виносьте її в прохолодне місце, але не на вулицю. Ви ж зрозумієте, плюс 20 і мінус 5 – це буде наступний стрес для рослини. Тож ми виносимо її просто у прохолодне приміщення. Балкон, лоджія, веранда, щось такого типу. Якщо ми плануємо надалі її пересаджувати на вулицю, то ми чекаємо відлиги, ми чекаємо кінця лютого, початку березня, це залежить від регіону, де ви мешкаєте. І вже потім ми її пересаджуємо у ґрунт. А це моя новорічна красуня. Я вважаю, що її навіть не треба наряджати. Вона гарна і сама по собі. Це не ялинка, це ялиця компакта. Ну, дуже гарна. Якщо у вас є у планах її пересадити, то пересаджуйте її зразу в великий горщик. Чим більший горщик, тим комфортніше її буде далі зростати і тим швидше вона буде нарощувати нові гілочки. Якщо ж ваша ялинка вже пробула в приміщенні дуже довго, і в неї почали просинатися ось ці верхні бруньки, вона почала кидати новий приріст, це означає, що вона прокинулась і пішла зростати. Тож її тим паче не можна виносити на вулицю, вона змерзне і загине. Тож ви її тримаєте хоча б при температурі плюс 5-0 десь на веранді. І головне,
На веранді, на балконі простежте за тим, щоб пряме сонячне проміння на неї не попадало, бо вона такі дуже яскраве сонечко, яке в нас буває вже у лютому місяці, воно почне підпалювати вашу рослинку. Ну що ж, підсумуємо. По-перше, не заносимо надовго ялинку у приміщення. Друге, розташовуємо її у прохолодному місці, бажано подалі від батарей. Третє, поливаємо, але не заливаємо. Четверте, основне, зволожуємо повітря біля ялинки, зволожуємо її по хвої до прикрашання. І п'яте, після завершення свят ми виносимо нашу ялинку в більш прохолодне приміщення, там, де температура буде близько нуля і буде дуже висока вологість. Балкон, лоджія – це ідеально. Ну що ж, я маю надію, що мої поради вам допоможуть зберегти вашу новорічну красуню. Тож з наступаючим Новим роком!